Будемо робити усе можливе, аби у цій студії відбулося наукове шоу, так? Бачу колби, бачу якісь балончики з вогнем. Боже, я не знаю, наші продюсери дивляться, напевно, отак от за голову схопилися. Але Юля обіцяє, що внаслідок її експериментів ніхто і ніщо не страждає. Не постраждає, да. Ми кожного разу це все проводимо, і всі діти залишаються живими. А дорослі? І дорослі теж. І дорослі теж. Ну що, розказуйте, що будемо сьогодні робити? У нас таких досить багато цікавих експериментів і дослідів. Я привезла вам незвичний лід. Незвичний лід? Якщо ви знаєте, то лід зазвичай, давайте так, з чого роблять лід? Взагалі, з чого можна зробити лід? З води. З води, правда. А цей лід, він є незвичайний, тому що він є з повітря. Не з повітря, а з вуглекислого газу. Нічого собі. Ще його незвичайність заключається в тому, що він є дуже-дуже холодним. Його температура мінус 79 градусів. Ого, нічого собі. Тобто, якщо ми його торкнемося, у нас може бути опік. Тому ми його торкатися не будемо, у нас є такі от рукавиці. Так, це ну, добре. Одягайте, Юля, я взагалі пропоную спробувати саме вам. Давайте, одягайте рукавички. Я знаєте, що згадала одразу? Фільм «Термінатор». Там був такий лід, від якого той термінатор просто на шматочки розклався. Він просто не мав рукавичок, я зрозуміла. Він просто не мав рукавичок, ви будете мати, так що не треба боятися. Ну що ж, я не знаю, режисер, давайте там барабани включайте. Відкриваємо. Пробуємо. Ух ти. Ви його дістаньте. Спочатку покажіть телеглядачам, а я не змерзну, подивіться. Ні, в рукавицях ви відчуваєте, що він холодний, але дуже холодний. А це якісь спеціальні рукавиці, подивіться. Ні, звичайні рукавички. Такий дим іде. А, оце отой димок такий, як в фільмах завжди використовують. Ми зараз навіть його багато зробимо. Накладіть мусочку. Багато, так. От дивіться, скільки льоду. Мені спочатку було страшно, але тепер я бачу, що рукавиці дійсно захищають. Ух ти, холодний. Ще? Так. Ой, які звуки він навіть видає, то миска на жарко, якщо порівнювати з нашою температурою, то майже він топиться? Ну, а як ви думаєте? Давайте так. Він, напевно, розчиняється якось в повітрі, так? Так, він, ну, якщо він у нас в повітрі, то він перетворюється, все, я думаю, достатньо. Він у нас перетвориться знову в повітря. До речі, ми такий експеримент можемо з вами провести. Тепер дивіться, давайте. Ми з ним будемо експериментувати таким чином. Берете і дмухаєте в мусочку, так. Так, давайте ще раз, оператор не встиг показати, що в нас тут відбувається. Ну, покажіть же, ну. Отака от хмарка. Дим. Так, давайте ми нашу хмарку тут залишаємо. Так. Добре. Давайте ще раз подуємо. Ще раз. Давайте. Да, дуйте, скільки забажаєте. Я буду дути в цю камеру. Давайте. Чари-бари, окуляри. Ніякої магії, це наука, так? Да, насправді хімія – це досить весело і досить цікаво. І це допомагає діткам розвиватися. Тобто, якщо, наприклад, вивчати хімію саме в такому плані, це не лише цікаво і пізнавально, але й теж як розвага. І тому діти це дуже-дуже гарно сприймають. Та й дорослі, тому що, я не знаю, от ви хімію в дитинстві любили? Чесно кажучи, ні. Ну, от бачите, я так само. Ну, я її не те, що не любила, не завжди мені було цікаво і зрозуміло, що відбувається. А коли ви показували отакі експерименти, я думаю, що, звичайно, мене б це зацікавило, що лід буває різний. Ну, це цікаво. Да, я теж думаю, що якби у нас в школі щось таке показували, то було б набагато цікавіше. Так. До речі, є деякі школи, які запрошують, що можна їм показувати. О, супер. Тепер дивіться, ви хотіли подивитися, що ж з ним буде відбуватися, так. І, ну, яка реакція буде відбуватися. Ми зараз з вами візьмемо колбу так. І наберемо в неї водички. Звичайно, нам це вже не... Звичайна водичка, так. Нам заздалегідь її нагріли. Угу. Так. Ми наберемо. Тепла вода. Тепла так. Вода. Так. Щоб було симпатичніше і красивіше, ми нашу воду зараз забарвимо. Ага. Щоб вона була не такою прозорою, а була якоюсь кольоровою. Дивіться, я взяла синій, зелений, червоний барвник. Яку хочете водичку? Ну, давайте червоний. Давайте червоний. Бажаєте червоний, буде червоний. А синя скатертина, треба чимось розбавити. Так, розбавити. Ми червоним зараз забарвимо. Так, ми червоним зараз забарвимо. Така спеціальна. Ну, чесно кажучи, не спеціально, просто зручна піпеточка. Водичка стала червона. Можна навіть сказати, якийсь такий коктейль з полуниці в нас вийшов. Ми сьогодні готували. Так. Яскраво. Дітки кричать, компот, не компот, схоже. Та, до речі. А тепер беріть сміливо наш лід. І кидайте всередину. Зараз буде оцей фонтан такий? Такий фонтан не буде, але реакція буде. Ну що ж, увага, камера. Так, ви його багато туди маєте накидати? Багато, одразу. Сміливенько беріть, щоб реакція була гарна і всі могли побачити.
Ух ти! Слухайте, я як так відьма, чесне слово, зілля варю. Подивіться, ну все, все, чаклуємо, чаклуємо. Боже, в мене таке враження, що зараз розповзеться по всій студії. Клас, кипить. Ой, Лід, куди ти? І оцей ще треба забрати звідси. Так. Я вже думаю, достатньо. Тепер можете зняти рукавицю. Ні, я боюсь. І отак от, ні-ні-ні, погладити цю хмарку. Ну дивіться, зараз буде смертельний номер. Ні-ні-ні, все, все буде добре. Ви залишитеся цілою. Ой, а хмарка тепла. Ну, ми ж воду використовували. Що ж ви туди додали? Слухайте. Ви просто телеглядачі не знають. Ми коли дмухали на Лід, наш Лід був холодний. Так. Ми відчували холодну хмару. А зараз, так як ми вже використовуємо теплу воду, ну, навіть, я би сказала, гарячу воду, наша хмарка стала отакою от теплесенькою. Але так цікаво, така настільки холодний Лід, ви казали, що він неймовірно холодний, навіть руками брати не можна. І просто трошечки тепла водичка, але і хмарка тепла. Але можна попробувати, наша водичка тепла. Ну, тобто, насправді вона гаряча. Гаряча, так. Насправді вона гаряча. Супер. Ми кажемо тепленька, але насправді вона гаряча. Одним словом, дуже ефектно, подивіться. Колбочка. Клас! І якщо навіть так зробити таку тишу, ми можемо з вами почути, що воно навіть бурлить, ніби щось кипить, правда? Правда. Да, то здається, точно якесь зілля, я вам кажу. Ніби щось кипить. Ну, давайте так. Ще щось таке. Добре, зараз підпалимо. Хочете щось підпалити? Ну, давайте так? З вами будемо підпалювати. Давайте. Дійсно, можна зробити реакцію з вогнем. Ми будемо з вами підпалювати руку. Добре? Тільки не мені, будь ласка. Добре, можемо не мені підпалювати. Ви вже з досвіду. Ми з вами візьмемо мисочку, наберемо в неї води. Підпалювати і воду, ну щось тут не кремпується. Да. Ну, ми не воду будемо підпалювати, ми будемо насправді підпалювати пінку. Ага. Так, беремо мило, воду додаємо. Так, гарненько додамо. Так. Зробимо пінку і будемо пробувати зробити підпал. Дуже страшно. Мені страшно. Ну, насправді це не страшно. Ми робили це дуже багато разів. І ну, часом у нас дуже просять дітки це зробити, хоча ми трохи проти робити таке дітям. Ага. Ми вважаємо, що то все-таки є трохи небезпечно, але є дуже багато шоу, які люблять підпалити дітям руки. Ну, ми так стараємося, що якщо хіба один трошки разочок імениннику і все. Юля, ви вибачте, я така трошки боязлива. Ну, ви самі захотіли експеримент. Я хочу подивитись. Можливо, це мою фобію вилікує зараз. Зруйнуємо, да? Щоб мені не було боляче і ви не хвилювалися, так, я зараз свою руку трошки намочу. Ага, водою, звичайною водою. Звичайною водою. Люди добрі, що відбувається? Не треба боятися. Так. Я обіцяю залишитися живою після цього всього. Я буду вас рятувати, якби що. Я думаю, все буде гаразд, але обіцяю рятувати. В студіях зазвичай має бути якийсь там вогнегасник, правда, щось таке. Ні, я жартую. Насправді я жартую. Ми робимо з вами таку от піночку. І зараз нашу піночку будемо спробуємо гарнесенько підпалити. Неправда, не дуже приємний запах, але... Так, ну що, ви готові? Так. Я готова. Так, і... Насправді це не страшно і зовсім не боляче. Зараз я зроблю ще раз і спробую змовити нашу ведучу зробити це також. Ні, я не буду, вибачте, я може оператора ми покличемо. Оператора, так, пробуємо. І оп. Мама мія, я так, зараз оператори, хто хоче руку підпалити? Я зараз витру ручку. Ви попробуйте. Ні, я не буду. З моєю рукою нічого страшного. Ні, я вашу руку задоволення попробую, подивіться. Гарна, ніжна, нічого, ручка, нічого все гаразд. Все добре. Давай, Олег, ходи до нас. Ми маємо добровольця. Па-бам, па-бам, па-бам. Це наш оператор Олег Греб. Він дуже сміливий дуже приємно, хлопець. Дуже приємно. І зараз будуть відбуватися. Треба постаратися хоча б отак підкотити ручку. Так, давай, роздягайся. У нас вона не дуже приємно пахне, на жаль, газ не дуже приємно пахне, але... Я вам хочу сказати, що такий ефект від цього шоу, що ти запах не помічаєш. Тепер дивіться, дуже гарно мочить ручку, щоб вам тут волосечко не спалилося. І до нашого такого аромату газу... Ні-ні-ні, бороду. Не додалося ще... Ще-ще-ще, аж туди нагору. Так. О, бачите, я тішуся, що є сміливці в цій студії. Я така, розумієте, не смілива, але нічого. Так, тепер дивіться, так. Я вам трошки зроблю піни, але візьміть зовсім трошечки. Окей. І вам треба буде зробити швидко таким чином. Отак, зібрати ручку. Олег, ти сам погодився. Дивіться, отут берете булечки зверху, але зовсім трошки, так трошки. Ні, вони так зникають, отак, як чепачком. Отак, супер. Самі собі, отут, відійдіть від тої штуки, вона спалахне. Самі собі
підпалюєте. Сам себе підпалює. Підпалили і зразу ручку склали. Якщо дуже-дуже страшно, так опустіть вниз. Ага. Да. Та-да-да-да, давайте барабанну дробь. Ні, пізно. Треба навпаки. Давайте краще оцю. Давайте я вам зараз ми підпалимо Олегу руку. І на цьому будемо прощатися. Ми чекаємо ефектного підпалювання. Самоспалювання відбувається. Спалювання? Так. Так. Підпалюєте? Круто! Брови ціли, дай порухаю. Дякую, Юля, дякуємо, Олег, за твою сміливість. І дякуємо вам за те, що ви дивилися нас і були сьогодні з нами. Це було шоу наукове у нас сьогодні в ефірі.